9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни, попри домовлене перемир'я, знову артилерійські обстріли. Російські найманці били з важкого озброєння в районі Гранітного на Донеччині. Окрім того, застосували 120 міномети, бронетехніку та гранатомети. Загалом за добу 15 ворожих обстрілів. Один український військовик загинув, одного поранено. Відомо, що загиблий боєць 24-річний Андрій Проценко із Вінниці. Він служив у 36-й бригаді морської піхоти. На Донбасі проти захисників Гранітного російські найманці застосували артилерію 122-го калібру. Зважаючи на небезпеку ворожих обстрілів, армійці вели адекватний вогонь у відповідь. Новини з передової від Ігоря Левенка. Наші позиції в районі шахти Бутівка. Фактично, це вже передмістя Донецька. Навіть так звана «Зеленка» не приховує масштабів руйнувань. Навкруги апокаліптична картина. Шахта Бутівка. Цього літа їй виповнилося 100 років. У свої найкращі часи тут видобували до 500 000 тонн вугілля на рік. Нині ж це одне з найнебезпечніших місць на фронті. Довкола самі руїни, жодної вцілілої споруди. І скрізь можна побачити місця, де загинули українські солдати. Ця земля рясна, полита кров'ю наших бійців. Та хлопці кажуть, російських найманців звідси витурили недарма. Армійці зайняли вдалий плацдарм як для наступу на Донецьк, так і для оборони Авдіївки. На позиціях в районі шахти нас зустрічає Євген, військовий медик. Перша ротація на війні. До того на Харківщині працював фельдшером карети швидкої. Одружився із дівчиною, вона з фронтової Красногорівки. Там спершу і відчув, що таке війна. Це страшно, на самом деле, це дуже страшно. Мне даже жена говорила, ты только, главное, звуков выстрелов, там, взрывов не бойся. Если слышишь свист, тогда бойся. И прячься, но старайся не суетиться, не бежать, а падать, ложиться. Та хлопець каже, постійно ховатися від обстрілів – то не його. Записався до українського війська. Тут вже бачив і кров, і смерть. К сожалению, да. Дело в том, что через неделю после нашего приезда уже у нас были ранены. 2 300-х, 1 200-й. Огромна відповідальність за життя бійців лежить на мені, і не тільки на командирі. Від самого ранку армійці тримають зв'язок із рідними, адже до школи пішли діти. Татусі вітають їх із новим навчальним роком. Навчайтеся, навчайте, а ми тут забезпечимо ваш спокій та мирне небо. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». Саміт лідерів Нормандської четвірки точно відбудеться до кінця року. Такий обережний прогноз озвучив новопризначений міністр закордонних справ України. Напередодні Вадим Пристайко взяв участь у зустрічі радників лідерів квартету. Переговори відбулися в Берліні, тривали майже 7 годин і закінчилися пізньої ночі. Прогрес є, але для проведення саміту на найвищому рівні необхідно виконати низку домовленостей. Є певні речі, які треба досягти. Ну, наприклад, потрібні нам речі – це Станиця Луганська. Досягнення в Станиці Луганській, а також в двох інших місцях, де ми домовились, лідери домовились ще в 16-му році. Очевидно, лідери не повинні зустрічатися, якщо вони домовились ще в 16-му, а зараз на календарі 19-й, до цього часу не розведено. Саме тому ми збираємося досягти розведення, завершення цього процесу. Для цього треба здійснити відомі кроки, треба припинити стріляти, почекати 7 днів, щоб пересвідчитись, що немає безпосередньої загрози обстрілів, тоді можна розводити. Це прописана, процедура прописана, на жаль, весь цей час вона не дотрималась. Позбавити депутатів імунітету може сьогодні Верховна Рада. У парламенті планують розглянути законопроєкт про внесення змін до Конституції України щодо зняття недоторканності з нардепів. Проєкт закону схвалили минулого тижня. Напередодні парламентський комітет рекомендував Верховній Раді ухвалити його в цілому. За нього мають проголосувати не менше 300 депутатів. 18 людей, з них 4 дитини, досі лишаються в лікарні Одеси після отруєння шаурмою. Про це повідомили в ДСНС. Нагадаю, напередодні у селищі Авангард Одеської області неякісним фастфудом отруїлися 37 людей, серед них 9 дітей. Усі вони купували шаурму в одному кіоску. Під час перевірки торговельної точки виявили численні порушення санітарних норм. Обставини інциденту у поліції ще встановлюють. Жителі Золотоноші на Черкащині потерпають від смороду та диму. Люди нарікають на сусіднє підприємство. Хоча дирекція всі звинувачення відкидає. Мовляв, цехи вже давно не працюють. Правду шукали наші кореспонденти.
Воно, бачите, потім. Вони там викупані. І вони туди його, бачите, воно свіже. Свіжі, бачите, ото кульки, все. Юля намагається показати територію, на перший погляд, закинутого підприємства. Та жінка впевнена, там активно переробляють курятину. Через дірки у паркані видно мішки із рештками птиці, а нестерпний сморід відчувається ще за кілька сотень метрів. Воно чуть кишки, гні, кишки, кишки, просто кишки, лапи. Вода зливається, все зливається просто. Діти просто на двір не виходять, це сльози течуть і все. Діти не виходять на двір. У мене двоє дітей. Вже більше року в Зарушинках підприємства опинився густозаселений спальний район Золотоноші. Місцеві жителі стверджують, рештки птиці не тільки закопують на території, а ще й спалюють, переважно вночі. Куди люди тільки не звертались зі скаргами, але марно. Тому доведені до відчаю прийшли під стіни підприємства з вимогою припинити діяльність. Виконувач обов'язків директора підприємства запевняє, ніякої переробки, а тим більше утилізації на території не проводять. Його не привозять і не вивозять. Це що, курі лисі приїжджають? Це неправда. Вам фотографують машини, які сюди їдуть? Воно воняє пір'ям. Угар оцей дим іде. Ото, що впали пір'я. Однак, щоб пересвідчитись у цьому, на територію ні мітингувальників, ні представників міської влади директор не пустив. У тому, що підприємство працює, у чиновників немає жодних сумнівів. Але власники показали документи, що платять у бюджет лише за оренду землі. Пару тижнів назад ми були на території. Ви були, мене. Я був на території, були особисто і представники активна громада. Ми зайшли, ми задокументували факт, що був викопаний приямок, всі ці стоки переробки, продукти переробки їх підприємства були дозволені і закопані. Про те, що підприємство працює, свідчить і відео, зняте з квадрокоптера. На території техніка, вантажівки та працівники. Із заявами про порушення міськрада та жителі звернулись до відповідних інстанцій. Днями Держпродспоживслужба збирається провести на підприємстві перевірку. Ясно, що там є порушення. Я тільки за те, що я назвав ті питання. Воно в центрі міста, ясно, там може проблеми із вивезенням. Держпродспоживслужба обіцяє оприлюднити результати перевірки вже наступного тижня. Якщо порушення таки виявлять, власникам підприємства загрожують чималі штрафи. Ірина Розова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Без світла, гарячої води та у напівзруйнованих стінах. У таких нелюдських умовах живуть мешканці гуртожитку на Волині. Чому аварійний будинок не ремонтують? Дізнавалися мої колеги. Ця будівля схожа на декорації з фільму жахів. Дерев'яний напіврозвалений барак, стіни та стеля осипаються, підлога прогнила, вікна забиті фанерою. Складно повірити, що тут живуть люди. Дідусю на інвалідному візку 80 живе в кімнаті сам. Чим харчуєтеся? Я приїз. А у вас є електрика, щось десь? Нема електрики. У під'їзді, де мешкає Юрій Олексійович, більшість квартир занедбані. Тут ніхто не живе, проте прописані десятки. Ну, тут прописано 50 людей. Активісти кажуть, довідалися про будинок рукавичку випадково. Там багато різних прізвищ, тому що їм приносили запрошення на вибори, власне, чого ми і побачили цю ситуацію. У кімнаті без світла та води живе сім'я пана Миколи. Чоловік розповідає, це помешкання 7 років тому отримала його дружина як сирота. Але як дитинка, то нам сусідка Ліна водопарує його і приносить малому водичку. Гарячу, що була йому на цілий день. У сусідки Аліни єдина кімната з електрикою. На майже 12 квадратних метрах жінка мешкає з чоловіком і двома дітьми. Усі ремонти тут робили самотужки. Міську раду зверталися, в ЖЕК зверталися. Я 20 заяв писала. Не на одну заяву мені відповіді нічого. Мешканці гуртожитку розповідають, до 1 січня цього року їхній будинок належав міськраді. За утримання відповідав ЖЕК №1. Усі рахунки люди сплачували справно. Проте на початку року будівлю за рішенням міськради зняли з балансу ЖЕКу. І з новою управительською компанією пожильці угоди не уклали. Періодично вони там якусь частинку сплачували, але ця частина там покривала якісь аварійні, ліквідацію аварійних ситуацій і освітлення місць загального користування. Потім, в зв'язку з тим, що вони перестали взагалі там проводити оплату, там була і повідключена електроенергія за несплату. Такі будинки потребують не просто ремонту, а капітального ремонту.
Це так зване тимчасове житло. Мешканцям пропонують або створити ОСББ, або знайти собі управлінця, або укласти договір з існуючою управляючою компанією. Та чи допоможе мешканцям покращити умови життя хоча б один із запропонованих чиновниками варіантів – питання відкрите. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. 100 тисяч для Віки. Така сума необхідна на операцію маленькій черкащанці Вікторії Слободяник. 9 років тому дівчинці поставили діагноз ДЦП. Помилка лікарів стала справжнім пеклом для її родини. Але завдяки силі духу півроку тому дитина навчилася сама тримати спинку і навіть пересуватися навколішки. Щоб стати на ноги, їй зараз потрібна термінова операція на суглобах. Та на неї у родини не вистачає грошей. Мама, не давай. Все, все. А тепер спинку вирівняй, давай. Розслабляйся, все хорошо, все. Ось так через біль та сльози 10-річна Віка прямує до повноцінного життя. Зараз дівчинка самостійно не може ні їсти, ні гратися, ні навіть ходити. Хоча народилась Вікуся абсолютно здоровою, каже її мама. Церебральний параліч у дитини в 11-місячному віці спровокувала лікарська недбалість, упевнена Світлана. Хворобу у її доньки діагностували одразу після проведення серії щеплень. Кожна прививка, як нам об'ясняв лікар, давала дістонію, тому що 7-місячна дитинка, в неї нервова система недорозвинута, їй заборонено робити прививки, там взагалі чи до года, чи до 2,5 років. Одні лікарі позбавили Віку права на повноцінне життя, інші намагаються дитині повернути цей шанс. У візку в супроводі мами дівчинка мало не щодня навідується до дитячої поліклініки. Зізьми, дочку, зізьми. Давай ту дочку зізьми. Так, пальчиками ножки не можеш робити зовсім, так? Да? За останні півроку Віка навчилась сама тримати спинку. Є шанси на те, щоб вона стала на ніжки. Це реальні шанси. Тільки треба в Києві зробити операцію і пройти її курси реабілітації. Такі висновки лікарів подарували надію родині дівчинки. Нині Віка з маминою допомогою посилено займається на тренажерах і намагається самостійно стати на ніжки. Ходити і танцювати – це зараз для дитини найзаповітніша мрія. Коли я піду, напевно, я хочу в школу танців, тому що я хочу навчитися танцювати. Зараз це, на жаль, неможливо, але коли мені зроблять операцію, це буде можливо. І чим швидше, тим краще. Але на необхідну операцію на суглобах батькам Вікторії не вистачає грошей. Оперативне втручання із реабілітацією коштує щонайменше 100 тисяч гривень. А їх родині взяти ніде. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Допомогти дівчинці одужати можете і ви за реквізитами, які бачите зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Ураган Доріан уже забрав життя 5 людей на Багамських островах і нестримно рухається у глиб території США, знищуючи все на своєму шляху. Швидкість вітру близько 300 кілометрів за годину. Кілька годин тому буревій вже дістався Флориди. У прибережних районах штату оголосили евакуацію. Загалом виїхало уже понад 1,5 мільйона людей. Влада заявляє, місцеві жителі опиняться у повній ізоляції, якщо не полишать своїх домівок. Адже ураган, як прогнозують, повалить дерева, підтопить мости і автотраси, відрізавши постраждалі райони. Берегова охорона США знайшла тіла 4 загиблих унаслідок пожежі на туристичному човні біля каліфорнійського узбережжя. 30 і досі вважають зниклими безвісти. Триває пошукова операція. Люди спали у палубних приміщеннях, коли з невідомих причин на борту зайнялося. За словами рятувальників, човен вигорів практично вщент і пішов на дно за 20 метрів від берега. Сигнал життя. В Індонезії студент винайшов прилад, що допомагає відшукати під завалами постраждалих внаслідок землетрусів. Як працює рятівний маячок, розкаже Ірина Іванова. Це архівні кадри масштабного землетрусу в Індонезії, який 2009-го забрав життя понад 1000 людей на Суматрі. Стихія безповоротно змінила життя місцевого хлопчика Сатріо Боєра. Він втратив друга і ледь не лишився без мами. Особиста драма надихнула малого винайти пристрій, який буде визначати місце перебування постраждалих від землетрусу та вчасно рятувати їх.
Уже в університет він втілив свою мрію з допомогою ще двох друзів-студентів. Будь-що може статися, якщо хтось лишитиметься під уламками надто довго. Ногу чи руку потерпілого доведеться ампутувати, чи в людини може просто закінчитися кисень. Ми з друзями винайшли нову технологію. Якщо цей пристрій будуть використовувати всі мешканці якогось будинку і під час землетрусу він зруйнується, пошукова і рятувальна групи зможуть знайти жертв завдяки цієї розробці. Прототип пристрій уже готовий. За розміром він нагадує звичайну сім-картку, яка реагує на рух. Її потрібно вставити у телефон або будь-який інший гаджет. І картка подаватиме сигнал у радіусі 10 кілометрів. Його може вловити рятувальник на свій пристрій зі встановленою спеціальною програмою. Ціна рятівної картки становитиме лише $7. Але продаж почнеться тільки після повного тестування новинки. Уряд Індонезії також підтримав цю розробку. Ми надамо грант або гонорар винахіднику пристрою на покращення продукту, якого так потребує наше суспільство. Допоможемо просувати товар на ринку. За останніми даними НАСА, землетруси на Землі почастішали. Тож не дивно, що за новинкою уже шикуються в чергу потенційні покупці. Ірина Іванова, Марта Хаєцька. Новини. Телеканал Інтер. Подвійна радість у берлінському зоопарку. У тамтешньої панди народилася двійня. Уперше в Німеччині. Обоє малюків здорові, трохи важчі за норму. Панденята під дбайливою опікою мами, яка чудово впорується зі своїми обов'язками. Народження малят мало не стало несподіванкою для доглядачів, адже вагітність самиці підтвердили лише за тиждень до пологів. Успішне хрещення боєм пройшов пілот-курсант із Австралії під час першого ж льотного уроку. Його інструктор знепритомнів за штурвалом легкомоторного літака поблизу Перту. Хлопець одразу зв'язався з диспетчерською службою і за вказівками операторів посадив машину на злітно-посадкову смугу. За словами власника льотної школи, посадка була бездоганною. Пілота ж відправили в лікарню. Він без свідомості? Він лежить на моєму плечі. Я намагався повернути його до тями, але він все одно втрачає свідомість і падає. Ніс трохи нижче, ще нижче. Тепер підніми ніс дуже обережно, не різко. Тримай, тримай, тримай. Тепер обережно починай гальмувати, і ти вже майже на землі. Ідеально. Тобі це вдалося, друже. Як розвиватимуться події вже у півдні, розповість Олександр Васильченко. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.